телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. З урочистостями та показовими виступами спецпризначенців та правоохоронців у Миколаєві відзначили третю річницю Національної поліції. 15 жінок з Миколаєва та області сьогодні отримали звання «Мати-героїня». Про ці та інші події більш докладно. Миколаївські правоохоронці відзначили третю річницю створення Української національної поліції. З цього приводу влаштували урочистий захід біля пам'ятника героям-мальшанцям. Хвилиною мовчання вшанували загиблих при виконанні поліцейських. Начальник головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олександр Анохін розповів про плани розвитку. Дуже приємно, горда відчуття нової поліції. Ми проводимо сьогодні далі реформи нової поліції. Створюється новий підрозділ, який буде допомагати нашим громадянам безпечно жити в нашому місті, в нашій області і в нашій країні. Показові виступи представив службово-бойовий спецпідрозділ з вирішення надзвичайних ситуацій «КОРТ» та вибухотехніки. Відомчим автотранспортом Національної поліції штурмова група управління КОРТ з бронещитом здійснює підхід до авто, одночасно застосовуючи світло-шумові гранати. Кінолог Дмитро Горбов служить у Національній поліції з часів її заснування. За свою роботу на святі отримав подяку. Прийшов поліцію за покликанням. Відчуваю, що можу допомогти людям. Дуже радий, що сповнили, нагородили. Дуже приємно. Завершені урочистості вже тут, на площі Соборній, співробітники Національної поліції влаштували виставку службового озброєння та техніки. І шлеми. І шлеми ще. А на кепку ж не одягнеш? Ну, от кепку. Дуже сподобалося. Все було дуже організовано і особливо дуже цікаво для дітей. Молодшого віку я дізналася про цю виставу, якщо можна так назвати, від нашого батька. Він розповів моєму брату, і я залюбки пішла сюди. Мені виставка була дуже хороша. Як на мене, виставка була дуже гарна. І я на БТР залазив, ще бачив шоу, як поліція стріляла, зупиняла машини з собаками, ще собак гладив. Ну, було дуже весело, дуже весело. Поліцейський – це людина, яка охороняє тебе, захищає тебе і допомагає людям. Наприклад, ось, коли велика траса, всі машини у заторі, то він спеціально відкриває якусь дорогу, аби не було затору на цілий день. Наприклад, коли от велика... Вікторія Чернявська, Антон Шатура, телевізійні новини Миколаївщини. Головний лікар Миколаївської обласної лікарні Олександр Пліткін прокоментував ситуацію щодо надання допомоги покусаному 4-річному хлопчику. За словами медика, вакцини від сказу клінічні заклади забезпечені у повному обсязі та надаються за рішенням лікаря.
Дідусь повідомив, що собака відома, давно живе у дворі цього будинку. Усі її знають. Лікар вирішив, що немає необхідності робити дитині вакцинації. Були надані рекомендації щодо спостереження за собакою та перев'язкам для дитини. Дитину відпустили додому. Нагадаємо, 4 липня у подвір'ї багатоквартирного будинку бродячий пес покусав 4-річного хлопчика. Собаку зловили та помістили під нагляд до комунального підприємства «Центр захисту тварин». І до інших подій. Напередодні дня родини у Миколаївському краєзнавчому музеї привітали багатодітні сім'ї. 15 жінок цього дня отримали звання «Матері-героїні». На Миколаївщині проживає 9200 багатодітних сімей. Станом на 2018 рік звання «Мати-героїні» отримало 1368 жінок області. Цей термін вкладається в поняття, що мати змогла виховати дітей до 8 років, якнайменш. І дійсно, хочу сказати, що не всі багатодітні родини отримують такий статус. Такий статус отримують тільки ті родини, які мають якийсь певний вплив і мають якесь певне значення для тієї громади, в якій вони перебувають. І громада саме вважає, що ці особи повинні мати цей статус, і дійсно вони йому відповідають, тому що ми розуміємо, що багатодітні родини вони бувають різними. Олена Банкулова приїхала на нагородження з села Ярмолівка Баштанського району. Жінці 81, виховала 5 дітей. Важко в селі, важко, ну не дивлячись на все. Діти, кожна дитина закінчила по 10 класів і мали оці спеціальності. Дочки мали кулінар-кондитер, хлопці – механізатори, шофера, трактористи. Всі працювати. Звання матері-героїні отримала сьогодні 38-річна Марина Неофітна. 5 днів тому вона народила донечку Єлизавету. Це 11-та дитина у родині. Хотіла, щоб побачили, що все-таки діти – це радість і це не так погано. І не так важко, бо можна і більше мати, бо все одно це зручно, бо вони кожен друг другу все одно допомагають. Ти все рівно всім нужен. І вже радісно жити, коли ти нужен. Поки матусь нагороджує, дітей запросили на екскурсії та майстер-класи у музеї. Вони мали змогу уявити себе первісними людьми. Вчилися різати шматочки шкіри кремінними камінцями. Острою частю камушка проводили, потім у тому самому місту, поки не вийшло. Дирка, або отрізок кусочок не вийшло. Також дітей навчали робити ляльку-зерновушку. Що ми робимо? Беремо голову куколки, вставляємо в середину мішочка, отак от, і акуратненько затягуємо, я говорила, ниточку не обрізай, отак от затягуємо. Поняли? І збираємо як трансформер. У нас внизу буде мішочок, це буде юбочка. От, і потім починаємо пришивати. У 13-річної Милослави семеро сестер та братів. Дівчинка прийшла з сестрою, аби підтримати маму. Моя мама дуже гарна, дуже чутлива. І я думаю, що вона дуже сильна, тому що виховати 8 дітей дуже важко. Якби я була сама, мені б було дуже сумно і я не знала, чим би мені зайнятися. А так багато дітей допомагає мамі. Для гостей співали миколаївські артисти. Пісні про родину виконував Олександр Сичов. Вічна зернина на немирущому полі життя. Родина, родина, від батька і до сина, від матері до доні добра берега. Наприкінці заходу матусям вручили подарунки та запросили приєднатися до екскурсії музеєм. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся 10-й обласний авторський конкурс художньої творчості серед людей з інвалідністю «Перлини півдня».
півдня, підсумок багатьох інших творчих конкурсів, які проводять для людей з інвалідністю протягом року. Почали з нагороджень. Цього року на адресу конкурсного комітету надійшло 80 заявок на участь в конкурсі із 23 районних та міських організацій. Серед учасників – люди з різними нозологіями. Конкурс відбувається за чотирма жанрами. Авторська пісня, поезія та проза. З 2017 року конкурс поповнився ще одним жанром – художнє та декоративно-прикладне мистецтво. Голова Всеукраїнської організації осіб з інвалідністю України Василь Назаренко говорить, що на авторський конкурс художньої творчості серед людей з інвалідністю «Перлини півдня» приїхав вперше. Але вже неодноразово бачив номери учасників з Миколаївської області на всеукраїнських конкурсах. Ті представники Миколаївщини, які виступають на сценах Києва, дуже-дуже гарно виступають. Сергій Возан, представник Вітовського району, село Калинівка, бере участь в авторському конкурсі художньої творчості з 2014 року. Вперше виступив з власною піснею під назвою «Вийди кралю», яка принесла йому перше переможне місце в конкурсі. Після щороку отримував призові місця. Перші два роки я виконував під гітару, а виходить, в мене «Вийди кралю» – це в 2014-2015-му, про Україну я написав, значить, «Україна моя», так називається пісня, а потім вже під аранжировку вже два роки поспіль, вже після 16-17. І в цьому році, 18-му, теж хочу під аранжировочку виступити. А ти папір, все, що є. Щастя до тебе прийде. Мріяти не забувай. Ти про це пам'ятай. А ти папір, все, що є. Серце своє ти відкрий, життю своє будь-які. Віра Багнюк із Снігурівського району, села Новокиївка, за фахом вчителька зарубіжної літератури. Бере участь у конкурсі з дня його заснування. Сьогодні на конкурсі буде читати власного вірша. Говорить, що назви він не має, але присвячений любові до життя. Закохалася так, як ніколи раніше не кохала. У життя, у весну, у людей, які поруч живуть. У плакучу вербу, що вдовою схилилась над ставом, і у крик журавлів, що додому проклали вже путь. Володимир Костомаров з Миколаєва бере участь у конкурсі вдруге. Чоловік виконує портрети олівцем та робить вироби з органічного скла. За фахом юрист, а хист до творчості – це дар природи, говорить художник-аматор. Я представляю меч Джона Сноу із «Гри престолів», представляю портрет моєї сестри і моєї знайомої хорошої. Основним завданням цього конкурсу, говорять організатори, є сприяння процесу реабілітації та соціальної адаптації осіб з інвалідністю через мистецтво, пошук нових талантів та їх підтримка. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У стінах Миколаївської міської ради шукали шляхи вирішення проблеми, яка склалася із транспортним сполученням з мікрорайоном Матвіївка. До обговорень долучилися жителі мікрорайону, представники міської влади та перевізники, який обслуговував 54-й маршрут, який ініціював розірвання договору із міською владою. Що у вас хорошо, у них є. 25 липня Євротранстехсервіс припиняє курсувати 54-м маршрутом. Керівництво підприємства пояснює розірвання договору збитковістю. Наразі управління транспорту думає над тим, як вирішити цю проблему. Тобто шукає фірму, яка буде тимчасово займатися перевезенням жителів Матвіївки. 54-м маршрутом курсує 3-4 автобуси великої місткості.